Чи замислювались ви коли-небудь над тим, що багато спортивних термінів, які використовують журналісти, коментатори та й ми з вами, вболівальники, походять трошки з іншої царини життя людини? Ну, наприклад, поєдинок, двобій, супротивник, нападник, захисник. Ще 150 років тому ці терміни були притаманні військовій справі, а тепер спорту. А разом із військовою термінологією до спорту прийшла і велика політика. Ще 3 роки тому, пригадайте, ми з вами дуже сильно були обурені тим фактом, що українські атлети на Олімпіаді в Токіо в той чи інший спосіб вони вітались з російськими спортсменами. Погодьтесь, сьогодні собі це уявити досить важко. Але у нас на порозі Олімпіада у Парижі буквально за кілька днів. І всі ми очікуємо, звичайно, не тільки перемог яскравих і здобутків спортивних, але й чекаємо скандалів. І не тільки спортивних, але й допінг, і в першу чергу скандалів політичних. Це Олександр Войт, і це мої чергові 15 хвилин з історії спортивної. Одним із основоположних принципів сучасного олімпійського руху, розроблених його творцем П'єром де Кубертеном, є принципове і жорстке під загрозою серйозних санкцій відмежування політики від олімпізму. Згідно з Олімпійською хартією, ігри об'єднують спортсменів-аматорів усіх країн у чесних, рівноправних змаганнях. По відношенню до країн і окремих осіб не допускається ніякої дискримінації за расовим, релігійним або політичним мотивом. Водночас сам де Кубертен не заперечував, що прагне відновити Олімпійські ігри не тільки із загальнолюдською метою подолати національний егоїзм. Тут варто пригадати, що кінець 19-го, початок 20-го століття – це фактично пік формування політичних націй і національних держав. Тому Олімпійські ігри стали чудовою можливістю поповнити скарбничку національних легенд і золотими нагородами сучасних олімпіад. А що ж до самого де Кубертена, то він проголошував от такі слова. Німеччина розкопала те, що залишилось від стародавньої Олімпії. Чому Франція не може відновити колишню велич? Ці слова відносяться до того періоду французької історії 1870-71 років, коли під час чергової франко-прусської війни французи зазнали нищівної поразки. Де Кубертен вважав, що саме поганий фізичний стан французьких солдатів і спричинив цю поразку. І, на його думку, Олімпіада могла виправити цю ситуацію і зробити французьких солдат більш сильними. Перші великі політичні скандали розпочались вже на 4-й Олімпіаді 1908 року у Лондоні. Тоді вперше було вирішено організувати церемонію відкриття у вигляді ходи 18 команд під своїми державними прапорами. Дійство обернулось конфузом. По-перше, оскільки Велике князівство Фінляндське було частиною Російської імперії, а Росія, яка брала участь в іграх, але відмовлялась брати участь у церемонії відкриття, заборонила збірній Фінляндії, яка паралельно виступала на іграх, виступати під фінським національним прапором. Фіни вважали за краще бойкотувати нав'язаний їм російський триколор і йти без прапора взагалі. Але це не всі проблеми з прапорами на тій Олімпіаді. За якихось причин організатори вивісили прапори Китаю і Японії, які не брали участь у Олімпійських іграх у Лондоні, натомість там не було прапору США. Американські атлети, як кажуть, відмовились схиляти прапор перед королем Великої Британії, говорячи про те, що цей прапор не схиляє голову перед жодним з лідерів світу. Ще одне популістичне гасло про те, що спорт зупиняє війни, викликає іронічну посмішку. За 130 років своєї історії спорт не зупинив жодної війни. Ані Перша, ані Друга світова війна не були припинені заради проведення Олімпіад. Навпаки, Олімпіади в цей час не проводили. Ба більше,
Саме через спортивні змагання розпочались дві війни. У 1969 році спалахнув військовий конфлікт між Сальвадором і Гондурасом, що тривав 6 днів. Безпосереднім приводом до війни став програш команди Гондурасу команді Сальвадору в рамках плей-офф відбірного етапу чемпіонату світу з футболу. Незважаючи на швидкоплинність, конфлікт дорого обійшовся обом сторонам. Загальні втрати становили кілька тисяч осіб. А сама війна поховала регіональний інтеграційний проєкт центральноамериканського спільного ринку. А 13 травня 1990 року на Загребському стадіоні «Максимір» відбулись серйозні заворушення між вболівальниками місцевого «Динамо» і приїжджою командою «Цервена Звєзда» з Білграда. Це був матч Кубку тоді ще союзної держави Югославії. І хоча на той момент стосунки між сербами та хорватами знаходились на межі, дехто і досі схильний вважати, що саме удар Звономіра Бобана, поліцейського, і подальша бійка фанатів стала відправною точкою для початку війни в Югославії. Але давайте повернемось ще до Олімпіад. Про футбол ми ще поговоримо, там буде багато цікавого. І розпочати я вам пропоную з 1936 року, а саме з Олімпіади в Берліні. Змагання відбулись через 20 років від запланованого, а все через Першу світову війну. Найбільш цікавою мені вважається історія такого собі німецького атлета Карла Людвіга Луца Лонга, який мав необачність публічно підтримати американця Джесі Овена та допоміг йому з порадою, що дозволило Овену виграти золоту медаль зі стрибків у довжину, що неабияк розлютило Адольфа Гітлера. Але не тільки втрата золотої медалі для Рейху розлютила фюрера. Справа в тому, що Джесі Овен був темношкірим американцем, першим, який виграв золоту медаль на Олімпіаді у Рейху у 1936-му. Зрозуміло, що сам Адольф Гітлер відмовився потискати спортсмену руку, як це було за протоколом Олімпійських ігор. Лонг щиро радів за свого американського колегу. Проте вже менш ніж за рік він вступає в НСДАП. Це Націонал-соціалістична робоча партія Німеччини. А ще за кілька років він вступив в загони СА і загинув на Сицилії, відбиваючи десант союзників на цей італійський острів у 1943-му. Але давайте рухатись далі. 1952 рік. До смерті Сталіна лишається трохи більше півроку. Але Радянський Союз вперше бере участь у Олімпійських іграх. Бо відбуваються вони не де-інде в якомусь капіталістичному світі, а поряд, в Хельсинкі. Справа в тому, що після 1947 року, а саме Паризької мирної конференції, Фінляндія, її внутрішня політика, політична система були повністю підконтрольні Кремлю. Тому туди радянські спортсмени могли поїхати спокійно. Швиденько перегортаємо 20 років і опиняємось у Мюнхені 1972 року. І тут знову нічого про політику, лише про спорт. Саме таке намагались довести палестинські терористи, коли фактично розстріляли збірну Ізраїлю. А знаєте, що саме стало причиною? А причиною було те, що палестинську збірну на Олімпіаду не допустили. І палестинці, це ж логічно, вирішили покарати в такий спосіб не Міжнародний олімпійський комітет, який не допустив терористів до ігор, а власне ізраїльську збірну. Все логічно. А далі ми не можемо оминути своєю увагою таку чудову країну, як КНДР. Імперія Кімів тричі пропускала Олімпійські ігри і знову ж таки ніякої політики. Олімпійська збірна КНДР відмовилась від участі в літній Олімпіаді в Лос-Анджелесі у 1984-му та зимовій у 2002-му у Солт-Лейк-Сіті, а ще влітку 88-го у Південній Кореї.
Ну, здавалося б, яка тут політика? Жодної політики. Ну або давайте згадаємо сусідній Тайвань, який через позицію Пекіну мав двічі міняти свою назву, аби взяти участь у Олімпіаді. Ну і як пройти повз 1980 рік? Московська Олімпіада 80 стала унікальною. Після вторгнення військ Радянського Союзу до Афганістану у Олімпіаді погодилось брати участь лише 80 збірних. А знаєте, скільки відмовилось? 60. І знову жодної політики. Але що ж було далі? 1984. Наступна Олімпіада після Москви відбувалась у Лос-Анджелесі. І що зробив Радянський Союз? Правильно, Радянський Союз так само, як бойкотували Олімпіаду перед тим американці з друзями, тут бойкотував із своїми. Ну, годі вже про Олімпіади, давайте поговоримо про футбол. Ми вже згадували таку чудову країну, як КНДР. І якщо ви спробуєте забити у Google в пошуковику слово «збірна КНДР з футболу», то наступне слово у вас буде «розстрілять». А знаєте за що саме? За їхній програш на чемпіонаті світу у 2010 році збірній Португалії із рахунком 0-7. Ну, програли і все. Далі, самі розумієте. Це, звичайно, ще одна байка, але світ в неї охоче вірить. Тому що це про спорт. Тривалий час Північна Корея взагалі не відправляла своїх футболістів за кордон. Першою країною, куди поїхали північно-корейські футболісти, стала Росія. Поїхав футболіст з Північної Кореї до клубу «Крилья Советов». Можливо, тому що футбольний клуб мав правильну ідеологічну назву. Звали цього футболіста Цой Мінхо. І в один момент цей Цой Мінхо просто пропав з команди. У клубі не могли зрозуміти, що відбувається. А відбулося ось що. Цю команду клуб запросив гравця з Південної Кореї. І для того, аби вони між собою не контактували, його просто таємно вивезли назад, на батьківщину. Ось і все. Ну або давайте поговоримо про аполітичних іранських спортсменів. Іранські борці фактично визнали той факт, що вони мають суворий наказ, що якщо в наступному раунді змагань вони можуть вийти на спортсменів з Ізраїлю, то цей поєдинок вони обов'язково мають програти. Ну і давайте знов до футболу. Повернемось у 1973 рік. Збірна Радянського Союзу відправлялась на відбірковий матч до Чилі. Тоді у відбірковій плей-офф стадії могли грати не по континентах. І от бачите, збірна СРСР пливе на кораблі до Чилі. А там якраз відбувається путч на чолі з генералом Піночетом. Сальвадора Альєнде, великого друга СРСР, він скинув, а корабель зі збірною в Атлантиці просто розвернувся і відправився назад. Ну, збірну Радянського Союзу дискваліфікували. Але то таке. Що ще такого є аполітичного у спорті? Ну, можна згадати, як ФІФА і УЄФА розводила команди Росії і України, аби вони не зустрілись під час змагань. Або ж як у 2019 році збірна Росії з художньої гімнастики не приїхала на чемпіонат світу, який відбувався у Києві. Мабуть, це не через політику, це щось інше. Це був Олександр Войт і мої чергові 15 хвилин з історії. Коменти, лайки. Побачимо.